100 подій, 50 локацій. Львів знову гучно святкував. Двічі на рік у нашому місті відбувається фестиваль «Ніч у Львові». Актори театру «Воскресіння» на ходулях і середньовічні танцюристи з музикантами відкрили «Ніч у Львові». Такий фестиваль відбувається двічі на рік і започаткували його заради промоції музеїв. Екскурсії в музеях є щодня. Тут проводяться театралізовані дійства чи концерти в музеях міста. І, звичайно, найбільша, я б свого роду сказала, зацікавленість і найбільша радість в тому, коли ти йдеш вночі по місту і бачиш величезні черги молоді не за пивом, а в музей. Особливий шарм давнього Львова можна відчути у темряві. У тому й суть акції. Свої двері відчиняють не лише музеї, а й вежі і підземелля. Під музеєм історії релігії є дивовижні лабіринти, де відвідувачам розповідають про реальних історичних осіб, які тут переховувалися. Зокрема, про Гальську Острозьку. Зараз історики називають її найгарнішою жінкою 16 століття і кажуть, що така краса, яка була у Гальшки, вона народжується раз в 1000 років. А от Арсенал цьогоріч приймав ренесансну танцювальну вечірку. Це спільний проект ансамблю старовинної музики «Kings and Beggars» і камерного оркестру «Стретта». Вперше поєднали сучасні класичні інструменти із давніми. Якось перетиналися і казали, о, треба щось зробити разом. І, власне, одного разу так думаю, блін, давай зробимо якусь таку дискотеку, ренесансну. Ну, чого, знаєш? В той час для них це було взагалі така розвага, найпопулярніша, де брали участь всі, від багатого до бідного і від малого до великого. У танок міг піти кожен слухач. Хто не вміє, не біда. Тут навчать танцюристки із студії стародавнього танцю «Бельтайн». Ми перестрибуємо обережно і кавалер обережно. Не робить отак, а просто допомагає дамі перестрибнути на іншу сторону від себе. 7 і 8. Ці танці були найрозповсюдженіші і між простими людьми, і при дворі. Сьогодні ми танцюємо танці Ренесансу 16 століття, кінця 15-го, початку 16 століття. Всі ці танці записані в підручнику хореографії, першому, який дійшов до нас з тих часів. А вулиці тим часом упродовж 3 діб вирували життям у різних стилях і забавах. Тут львівський брейкданс, тут справжнє життя. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський, «Західнет новини».